Дар'я Фрич-Аучина – менеджер у сфері освіти та культури, громадський активіст, співзасновниця платформи MyArt, що займається культурними заходами у Миколаєві, а також співорганізаторка фестивалю сучасного мистецтва «Миколаїв Art Week». Цікавиться урбаністикою, міським розвитком, а також захистом прав жінок. За її ж словами, обожнює Миколаїв, а її мрія, щоб Миколаїв став найбільш інноваційним містом України. Дмитро Ларченко – засновник фестивалю актуального мистецтва «Миколаїв Art Week», менеджер культурних та освітніх проєктів. За освітою – фінансист. Обожнює подорожувати та відвідувати українські фестивалі. Має мрію, щоб Миколаїв став привабливим туристичним центром України. Так, що ж, друзі, наші гості мріють, що Миколаїв колись стане таким мистецьким центром, і вони все для того і роблять. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку. Як у вас настрій, як справи? Позитивно. Так, прекрасно. Насправді, раніше ми рахували дні до початку, зараз ми вже рахуємо години до початку. Скільки годин залишилось до початку? Не знаю. А давайте скажемо до початку чого. Вчора, друзі, ми зустрічалися за нашим радійним круглим столом. Ось, якраз з нашими гостями, яких ви можете бачити у нас тепер на цих диванчиках, ми спілкувалися про виставку, яка відбудеться, виставка перформанс, так, зробимо акцент на цьому слові. Назва H. Так, назва H відбудеться вже цієї п'ятниці. І концепція виставки доволі цікава, так, і ми вирішили, що наші телеглядачі також мають про неї знати. Не розповідає все, хай розповідають наші гості. Звісно. Виставка Performance Age. Age не тільки вік, так? Так, це моя улюблена фраза, тому що age можна перекласти як багато варіантів цього. Ну, багато варіантів є перекладу цього слова. Це і вік, це епоха, це період. І це періоди нашого життя можна також перекладати як таке слово. Мені найбільше подобається переклад віха. Тобто віха. Да. Віха дуже незрозуміле таке слово для багатьох. Але так. Ми ще зараз посперечаємось, так? Я тебе зрозуміла. Ми постійно сперечаємось. Філологічний аспект. Взагалі, я думаю, що суперечці народжуються шістина, правильно, як там правильно казали. І взагалі ми цю виставку придумали ще у грудні минулого року, коли ми так закінчили рік, починали планувати свою діяльність на 2019. І ми такі вирішили, потрібно ще зробити круте в Миколаєві, те, що ми нічого ніколи ще не робили. І ми такі, що це може бути? Виставка перформанс. Потрібно щось когось задіяти, привести щось, що ми ніколи не робили. І ми почали так формувати ідею, що як це може виглядати. Вона пережила дуже багато трансформацій за 9 місяців, вже пройшло з моменту, коли ми її придумали. І наразі ми маємо таку концепцію, яка в нас є. А це саме ми будемо говорити на виставці про те, що об'єднує різні покоління людей, різних вікових груп, різних рас, різних гендерних ідентичностей. Це те, що об'єднує, це буде питання болюче, чи таке питання буденне, але ну не болюче, скажімо так. Ми будемо говорити все ж про проблематику, про болючі теми, це насилля. Тому що насправді насилля об'єднує всіх людей, тому що кожен з ним стикається за своє життя у різних його проявах, як у фізичному, так і у психологічному стані. Так, ну, до речі, у нас насилля є, друзі, якщо ви раптом не знаєте або забули, що у нас насилля є і психологічне, і економічне. Чи всі види будуть розглядатися на вашій виставці? І я так розумію, що там будуть не тільки картини, чи, до речі, не картини. В нас буде дві картини, саме художні, тому що раніше, хто слідкував за нашими заходами, ми працювали з фотовиставками у більшості. А цього разу ми привезли картини художників, скульптури, інсталяції і від фото ми нікуди не пішли. Фото будуть також на виставці. Ну, фотомистецтво – це сучасне мистецтво, так, за допомогою нього можна передати дуже багато чого. І, скажімо так, воно не вимагає настільки великого проміжку часу для його створення, так, тому воно залишається актуальним. Взагалі, за допомогою фото можна передати як нам набагато більше емоцій і якихось моментів з нашого життя, на відміну від тих самих авторів, які працюють з художніми роботами. Але у вас на виставці будуть не тільки фото, так? І на мою пам'ять у Миколаєві це буде вперше, коли до нас привезуть скульптури, так?
До речі, да, ми вчора говорили про на радіо про це, але хочу сказати, що наш є доповнення, виставковий так? центр. Ні, вони роблять, до речі, виставки скульптур. І там три з них стоять дерев'яні скульптури, які їм подарував наш театр. Тобто все. Але я думаю, сказати. Тематика трохи інша там все. Так, абсолютно, да. Вчора я забирав ввечері з нової пошти останній експонат, який приїхав, і це також скульптура. Скажи, скільки важить? Яка важить 22 кілограми, і яка буде висіти посеред зали виставкової. А стеля, ну... Де відірветься, ні. Ну, це програма, мені здається, все вона витримає. Це здивує людей, я сподіваюся. Ага. Є така ось, так ми казали, що це виставка-перформанс. Що очікувати на перформансі, до яких емоцій готуватися, тому що так, ми вже зрозуміли, що тема насправді не дуже весела, так, тому що вона буде стосуватися насильства, але перформанс який, що очікувати глядачам? Насправді це ми залишаємо сюрпризом, тому що перформанс буде робити одна з авторок, яка їде до нас з Києва, і він буде більш-менш приємний, я сподіваюся, буде визивати позитивні емоції у глядачів. Я не знаю. А можливо здивувати? Знову суперечка. Непорозуміння, так. Непорозуміння того, що відбувається зараз. Ну, знаєте, мені здається, так працює сучасне мистецтво, коли людина такий одразу бах, в неї стан шоку, вона не розуміє, що твориться, і потім вона така починає. Ага, якщо подивитись на це з цього кута, так, а якщо подивитися на цю проблему з цієї точки зору, Я просто думаю, що вона не про чорне насильство, не про жорстокість. Ми не хочемо говорити у негативному контексті і вести діалог з глядачами в негативному контексті. Тобто хочете сказати, що насильство буває позитивним? Ні, його не буває позитивним, але щоб його перебороти, щоб щось змінювати, потрібно на це дивитися не з негативної точки зору, тобто що нічого не зміниться, це буде завжди, це було, це і буде, ми не вправі змінити наш менталітет. Так. А потрібно подивитися під іншим кутом, щось переосмислити, можливо, якось подивитись на це зі здивуванням, зі сміхом на якісь ситуації, щоб зрозуміти, що ну, це абсурдно так робити і потрібно щось змінювати і починати з себе ці зміни. Ну так, да, коли ти доходиш до цієї межі, кажеш собі, ні, досить, тобто ти розумієш, що зі мною щось не так, і давайте це зупинимо. Це навіть дуже часто у нас буде одна робота, яка, мені здається, більшою мірою на це акцентує, коли жінки, це, я не знаю, як це назвати, самонасильство, типу, я погано виглядаю, і вони себе викручують. Поїдання, так. І коли ти собі кажеш, ні, не варто цього робити, зупинити якось це теж та штука, над якою варто думати. Це теж можна вважати одним з видів насильства. Ну це так, самоїд, для цього є багато слів, да? Там самоїдство, якийсь там мазохізм, багато речей, коли ти просто психологічно себе давиш. Цікаво. Ми ще знаємо, ви зазначили, що будуть інсталяції, правильно? Угу. Інсталяції, скульптури, а яких саме авторів? Точніше, звідки ля ця авторія? Ми проводили відкритий опен-кол, тобто ми не точково писали авторам, а могли подати свої роботи і проекти всі охочі. І ми отримали близько 30 заявок з 9 міст України. І до фінального шорт-ліста програми ми відібрали 17 авторів з 7 міст України. Це Київ, Херсон, Харків, Одеса, Миколаїв. Добре, що Миколаїв є в цьому списку. Да, Львів, це контроверсійне питання. І когось одного я знову забув. Дніпро, ні? Дніпро, Запоріжжя. Я не пам'ятаю. Ну ось наші глядачі мали змогу побачити декілька робіт, які будуть представлені на виставці. Які так чи інакше, звісно, ця тема буде торкатися теми насильства. Отже, особисто вам із того, що ви бачили, так ви вже забрали всі роботи, так наскільки я зрозумів, ви казали, вчора забрали останній експонат. Що вам сподобалось і вразило найбільше? Я думаю, людей будуть дуже дивувати скульптури саме, тому що вони дуже різні, кожен з них виконаний в різними способами, в різних жанрах. Ну так, ми казали вчора, що не потрібно очікувати, що це буде так, як ми звикли, давньогрецькі ці статуї, Аполлон стоїть із диском там. Так, тобто у нас будуть скульптури із дерева, із проєкт
я не можу назвати це скульптурою, це проєкт, який виконаний зі скла. І який... Але як його транспортували, мені цікаво. Транспортування — це дуже цікавий момент, але все прийшло до нас в повній цілісності. І я дуже радий цьому, тому що я за кожну роботу дуже хвилювався, як вона тут до мене прийде і нічого не пошкодиться. Друзі, ми не зазначили з вами головне, де і о котрій це відбудеться. Стартуємо, це вже не буде, Боже, доф, як завтра. Звикли. Боже, почнемо, ні, в п'ятницю, 4 жовтня о 7-й на 8-му причалі. І я думаю, тут важливо зазначити, це не відкриття 8-го причалу, тобто це буде така а-ля напівбудмайданчик. Це буде специфічне таке. Головне, що треба відмітити, це не буде на дворі, це буде у приміщенні, тому що ми відкриваємо для глядачів одну з галерей. Тобто це перше приміщення, яке буде... Але ви зазначили, що це не буде таким офіційним відкриттям. Так, і, до речі, позначка 16+, якщо не помиляюсь, правильно? Так. Так. Там не буде крові або чогось там ще, але кожен визначає. Минулого разу, коли у нас були виставки також 16+, батьки приходили з дітьми і казали, окей, я приймаю це, і вони можуть зійти. Ну, під свою відповідальність. Так. Що ж, друзі, дякуємо вам. Побачимось вже в п'ятницю, правильно, з вами? Так, я гадаю, що це унікальний проєкт для Миколаєва, так? І особисто я 100% його відвідаю. П'ятниця, 4 жовтня, так? 19.00, 8-й причал.